Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Наш петриківський розпис відомий на увесь світ, і сьогодні ми ще раз будемо насолоджуватися тією красою, вишуканістю тих маленьких елементів і в комбінації з великими, і з кольором, з кольоровою гамою, тому що до нашої студії ми запросили Вікторію Тимошенко. Це взагалі майстриня високого рівня, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України і майстерка петриківського розпису. Пані Вікторія, дякуємо, що прийшли до нас. І, звичайно ж, розуміємо, що не лише роботами ми будемо насолоджуватись, а ви і принесли з собою фарби, пензлики. І є ще наші пальчики, і можемо працювати, можемо так щось створити сьогодні, так? Пані Вікторія, ну ми кожного разу, коли чуємо про Петриківку, розуміємо, що, мабуть, усі там майстри, так? Чи зараз так майже і є? Майже. Чому так сталося, що Петриківка набула такого дуже вже світового значення і такої масштабності? Адже є багато різних розписів в Україні, які менш відомі, ніж петриківські. Ну, мабуть, це заслуга наших пращурів. Тому що передавалося це з покоління в покоління. І от багато хто запитує, чому в Петриківці так багато майстрів. Тому що у нас з дитячого садочку починають дітей вчити малювати. Уже там пальчиком якісь вони мазочки малюють, ягідки, калинку вимальовують. І це передається, знаєте, з такою любов'ю. Мабуть, я думаю, що Петриківка несе величезний позитив і і з-за цього вона така відома всьому світі. Ну, вона дуже унікальна, насправді. Можна сказати, що не вистачає трохи її сучасності, тому що вона така в такому стилі, ще старовинному, от як колись була започаткована, і всі майстри намагаються його передати. Тобто, хочеться подеколи розповісти про сучасну Петриківку. Ось якою вона, на ваш погляд, може бути, і чи потрібно їй щось додавати? Чи вона вже така самобутня і нехай такою залишається назавжди? Взагалі, я вважаю, що потрібно підтримувати наші традиції. Але я сьогодні принесла в студію таку невеличку чашечку, яка прикрашена орнаментом петриківським, але це не ручний розпис, це вже друк. Ось, зараз покажемо, так. До речі, ми цю чашечку. Знаєте, де тільки я не бачила взагалі петриківського розпису, я вам скажу, що ну що розписують, ой, такий козак, такий кінь в нього гарний, подивіться, це яке село. За мотивами моєї картини. За мотивами картини Вікторії Тимошенко. Ну, трошки виблискує, але ми можемо побачити ось цю яскравий друк на цій чашці. Приємно дуже, вона виглядає яскравою, гарною, жовтий і оранжевий колір найбільше, мабуть, тут вирізняється. І тому всередині вона також жовтого і ручка, бачите, в неї теж жовта. Гарна така чашка і справді сучасна. От що я хочу сказати, що тут нема до чого докопатися, маленькі, великі пташки тут є. Дуже гарне оздоблення і написано, звичайно ж, майстра. Майстер повинен бути, так? Ти, конику вороненький, неси та гуляй. Ось так, художник Вікторія Тимошенко, 2019 рік. Тобто ось все тут прописано. Це картина написана в 2019 році, так. Чудова робота. Я вас вітаю з тим, що війшла ваша картина до масового друку. І вже в Петриківці, так? В Петриківці друкують? Чи в інших? Ні, це я місцях? В Дніпрі. Можна друкувати де завгодно, насправді. Так, так, так. Угу. Ну, але ж все розписують майстри петриківські. Все розписують. І зараз взагалі петриківський розпис можна прикрашати розписом все. Відпочинаючи від чашечок, закінчуючи навіть одягом. Ви бачите, сьогодні в мене одяг, і це розписаний петриківським розписом вручну. Вікторія, покажіть, будь ласка, ті чудові малюнки петриківські. Це ж ви розписували, це розписувала, так? Розписувала я собі. Ну, ви подивіться, як гарно виглядає та сукня. Червоне з чорним і з таким гарним орнаментом. Я спочатку подумала, що це вишивана така сукня, але потім, коли вже ви сказали, що це все намальовано, то я вам скажу, що вона вишукана, гарна, і вона ж виконана в одному екземплярі. Більше таких немає, так, лише так, у так, вас. Так. І саме головне, знаєте, зараз майстрам дуже легко, тому що ми можемо використовувати дуже багато матеріалів. Зараз є фарби по тканині, фарби по склу. Ну, тобто різна різноманіття, тільки бери, працюй.
малюй і неси позитив в світ. А що авторське у вас з'явилося із тих робіт, які ви використовуєте? Ну, я маю на увазі, може, якісь елементи авторські ви додаєте? Знаєте, я думаю, що авторське у кожного свій почерк, у кожного художника. І якщо людина розбирається в Петриківському розписі, вона бачить, що це картина, наприклад, там Вікторії Тимошенко, це Галі Назаренко. Тобто відсліджується почерк кожного майстра. І якщо ти гарно володієш знаннями про Петриківський розпис, ти дізнаєшся зразу. І от я думаю, що це така особливість, знаєте, що всі малюють ті ж самі мазочки, всі використовують одну і ту ж саму техніку, але кожен індивідуальний. Ви зараз, можливо, нам покажете, як ви це робите, якщо можна, звичайно, в студії, бо палітра є, є папір, є фарба, чому б не показати щось? Так, добре. Зараз я буду малювати за допомогою акрилу. Він не потребує розведення, наприклад, з яєчним жовтком, або зараз заміняють яєчний жовток клеєм ПВА. Угу. Так. А це щоб краще трималася фарба, так? Краще, щоб трималася фарба. Ну, угу. Я ж кажу, зараз дуже чудово, тому що у нас є дуже різноманітні фарби, і акрил – це така... Угу. Винахід такий. Чудово, чудово. А ви знаєте, пані Вікторія, насправді це дуже добре, що у нас це все є в сучасному варіанті, тому що з жовтком це був тільки такий варіант, більше ми не могли нічого робити. Зараз ми можемо використовувати як акрил, так і, можливо, олійні фарби також, так? Що це буде? Як ви тримаєте пензлик? Розкажіть трошки про так, дивіться, ось спочатку... цю техніку. Ми малюємо, у нас заготовочка є, така. І ми спробуємо додати, так? Спочатку ми робимо підкладочку. Підкладочка жовтою фарбою робиться під наші листочки, квіточку. Знаєте, я ще хотіла сказати, що настільки яскравий, такий ніжний і такий вишуканий малюнок у вас вийшов. І зелений. Дуже швиденько малювала сьогодні і оранжевий. А бачите, ви так все зробили гарно. І видно, що він такий, знаєте, як наче промінчик сонця. Такий надихаючий. Дуже сьогодні гарний. Я намалювала цибулинку. Бачите, тут бутончики йдуть. А це складна цибулинка, яка складається, якщо подивитися, кожен елемент складається теж з таких маленьких цибулинок. Це така квіточка в Петриківському розписі, яка символізує родину. Бачите, тут скільки мазочків, і вони всі поєднуються в одній крапочці. Отут з'єднуються. Вони я зараз зараз буду тобто показувати. Починаємо з цієї крапочки так. І виводимо. Ні. Зараз я все покажу. Ага. Так. І от кажуть, що ця квіточка символізує родину. Де б ти не знаходився, це як стежки, да? Де б ти не знаходився, але ти завжди повертаєшся сюди. Ось до так. Сімейного гнізда. Так. Дуже гарно. І символічно. Я ще покажу ті малюнки, які ви принесли. Ну, окрім тих, які є у нашій студії, ви поки будете працювати, а ми будемо дивитися, розглядати. Це така жерптиця, ніжна, в таких блакитних з зеленим кольорах. Подивіться, як гарно на синьому тлі виглядає. Дуже гарно. І ви знаєте, я завжди хотіла запитувати от у майстрів, з якими кольоровими гамами їм більше подобається працювати. Але я розумію, що вона може бути настільки різноманітною, і можна додавати і до блакитного синій, фіолетовий, зелений, жовтий, оранжевий, і все це буде виглядати як одна цілісна робота. Надзвичайно гарно. Далі ми ще подивимось ще роботи, так? Ваші. Це прибрати. Ось це прибрати, тому що ви перекладаєте одну роботу на іншу, ніхто не складає. Вони повинні лежати, мабуть, через листочок, так? Так, а це мальовочку піднімемо. І ця мальовочка тут. Це все колекція пташок. Подивіться, наскільки гарно фіолетовий поєднується з рожевим і як гарно виглядає білий на цьому тлі. Ну, просто ніжна робота, неймовірна. Це ж скільки ви тут працювали, особливо з цими біленькими завитками, я собі уявляю, це, мабуть, день можна витратити, щоб це зробити. Ні, це робота, мабуть, приблизно 3 години. Ну, якщо майстер, то за 3 години можна і намалювати. Але така ніжна, гарна пташка вийшла. І взагалі ось ці роботи, вони такі світлі, чисті дуже. Чи дякую. Потім ви хотіли би зробити виставку, чи були у вас вже виставки ваших робіт? У мене були персональні виставки, так. І я була за кордоном, мене запрошували, була в Германії, була в Китаї.
ми відкривали ділово-культурний павільйон по ділово-культурним відносинам України з Китаєм. Я розписувала цей павільйон петриківським розписом. Цілий павільйон був розписаний. Так, ви собі брали фарби чи що? Так, так. Везли фарби, собою картини, в Китай все. Так. І тепер китайці вже можуть насолоджуватися українськими малюнками, візерунками, так, розписом. До речі, мені було дуже спочатку, знаєте, ніяково, тому що в китайців техніка мазка дуже така гарна, так, і вони гарно малюють. Але вони з таким захватом дивилися на наш петриківський розпис. Я розумію так, що петриківський розпис не тільки відомий в нашій Україні, але його дуже люблять за кордоном всі, бо він добре, розумієте, там енергетика передається позитивно. Дуже гарний. Ну, китайці мають і свою ж культуру, так? Так. І, звичайно, що тут не треба конкурувати ні з ким, просто дивитися на їхнє і теж сприймати з емоцією і показати своє. І ось тут наші майстри попереду, мені здається, себе навіть, так? Вони постійно вдосконалюються і можуть показувати не лише те, що було колись, а вдосконалюватися такою витонченістю, ніжністю. Бо колись Петриківка грубша трошки була, мені так здається, так чи ні? Ось, пані Вікторія, ви як дослідниця цієї техніки і взагалі усього, що пов'язано з Петриківкою, мабуть, знаєте. По-перше, у нас з'явилися дуже якісні матеріали, якими ми можемо користуватися. Угу. Раніше, от чому пензлик-котячка? Тому що не було пензликів. Якась майстриня спіймала кіцьку і вирішила спробувати з неї зробити пензлика. І вийшло доволі чудово, і зараз ми користуємося таким прекрасним пензликом, який просто незамінний в нашому. Але, наприклад, да, білочка, колонок – це такі пензлики, які зараз чудові, вони витончені, роблять мазочки. Я думаю, завдяки цьому петриківський розпис став більш ніжніший. Ну і, звісно, раніше майстри не мали освіти художні, а зараз ми всі можемо. Просто можна приділити отримати цьому більше ще, мабуть, уваги, тому що, ну, одна справа – прикрасити свою будівлю, зробити гарно в оселі, піч, наприклад, розписати, підвіконня, ворота. А інша справа – це вже робити на професійному рівні і постійно вдосконалюватися. Ну, ось тут такий горох із соняхом поєднаний, просто чудове поєднання, дуже гарне. Я не бачила ще такого і не бачила такого виконання. Виконання. І я вам скажу, що ось це якраз тут, мабуть, оте авторство і проявляється, коли ви кожну рослинку бачите по-своєму і можете її розписати і замалювати в якусь велику свою роботу. Дуже гарно. У нас ще є знову пташка, тепер вона вже в червоному такому кольорі і вона співає. Така яскрава, видно, що так надула щоки, тому що треба заспівати голосно. Теж ніжні, витончені, вишукані роботи. А як от німці сприймають? Вони взагалі такі більш люблять абстракцію, педанти, так. Як вони сприймають Петриківку? Я ж кажу, взагалі всі дуже чудово сприймали. Ми ще на фестивалі, це були Дні української культури в Берліні, і ми робили такі, знаєте, невеличкі мальовочки, і потім діткам, підходили дітки, і ми робили такий боді-арт петриківським орнаментом. І одна жінка підійшла, і вона з переводчиці була, і вона каже: «Боже, як ви швидко малюєте? Це так чудово, що ви можете малювати на всьому». Вони теж були в захваті от від цього всього, що за допомогою декількох мазочків виходить така гарна якась композиція. А, Вікторія, ну от ми вже побачили, що там є ті декілька мазочків, але ж ви знаєте, як правильно поставити пензлик, під яким нахилом він повинен бути, і як лежить фарба. Чи треба її змішувати, чи вона одна просто? Так, ні, я використовувала дві фарби. Дивіться, це називається перехідний мазочок. Ми використовуємо два кольори. Це світло-помаранчевий і червоний колір. І бачите, воно йде такою розтяжечкою, і ми посередині бачимо такий насичений помаранчевий колір. Але у нас було два кольори. От зараз я буду верх квіточки малювати. От дивіться, світло-помаранчеву фарбу і кінчик вмочую в жовтий колір. Mm, ми маємо такий переход. Перехід був, дуже гарно.
І квітку треба домалювати до кінця, так? А от робота вважається незавершеною, коли немає ось таких тоненьких, мабуть, завитків. Вони доповнюють повністю всю роботу і являються таким, знаєте, гарним акцентом в наших роботах. А у нас ще тут пензлики стоять у такій дуже, дуже гарному гличку, розписаному теж вами, так, Вікторія? Так. Ну, ми зможемо ще показати і ще тут деякі роботи ваші. Скриня. Подивіться, яка тільки гарна маленька скринька. І вона теж розписана такою чудовою пташкою. Ось як вона виглядає. Пташки – це моє. Взагалі я дуже полюбляю. Полюбляєте пташок? Пташок. Угу. А є якісь пташки, які ви ще не розписували, але хотіли би? Маленькі, може, якісь, українські, наші. Ой, чесно кажучи, дуже багато пташок уже перемалювала. І маленькі, і з дітками пташечки були, і пташечки в гнізді, і сови використовую теж в своїх роботах. Дуже багато. В мене нестандартні такі мої роботи, це в мене є стихії. Це поєднання петриківського розпису з декоративним, з елементами петриківського розпису, там дівчина і, наприклад, доповнена пташками, феніксами. Вогонь, повітря, земля і вода. А, знаєте, пані Вікторія, ми з вами сьогодні настільки вже пірнули в ту атмосферу Петриківки, і мені здається, що ті, хто ще не повністю закохався в цю техніку і в ті роботи, вони сьогодні остаточно залишать свій вибір на нашому, на Петриківському. І, знаєте, все ж сучасний він може бути у будь-якому випадку, тому що ви залишаєте традиційний петриківський розпис і додаєте вже і авторські методики. Так. І вчитесь, і постійно вдосконалюєтеся, і можете розписувати, і мати смак. Що найголовніше, для майстра це дуже важливо, мати усе, усе в комплексі, і тоді будуть виходити такі чудові роботи. Я вам дуже вдячна, що ви прийшли сьогодні, показали, як це робиться. Так. Покажіть, будь ласка, пані Вікторія. Ну, я розумію, що тут працювати ще й працювати над цією роботою, але тут ми бачимо, що цибулиня ось те родове, до якого завжди ви повертаєтеся, де б ви не були. І ось так квітка гарна, яскрава, яка посередині, вона є запорукою такого українського щастя. І справді ця робота може надихати вас на створення чогось ще кращого. Так? Вікторія Тимошенко сьогодні була у нашій студії. Я вам дуже дякую. І вам бажаю дякую, успіхів в мистецтві. Звичайно ж, їздити по світу і розповідати про нашу Петриківку. І нехай люди також долучаються і також разом з вами малюють і насолоджуються усім, що є у нас, на нашій рідній землі. А ми зустрінемося за декілька хвилин.